це? Сьогодні ми для одного з наших елітних розвідувальних підрозділів Збройних сил України відправляємо караван. Караван з двох машин, двох прицепів. Машини – це інкасаторський, ще більш заброньований, підброньований нами автобус. От. І другий – це джип, який ми переробили під броньовик. Він облаштовується крупнокаліберним кулеметом, там вже в частині. От. Крім того, ми передаємо їм безпілотник. Тобто тут все для повноцінної роботи розвідувально-диверсійної групи. От. Ну, а також передаємо теплі речі, там засоби нічного бачення, там таке інше. Ми звернулися до наших громадян. Один з воїнів цього підрозділу записав звернення, от, яке ми розкидали в інтернеті. От. І нам ми зібрали, буквально за тиждень, ми зібрали на картки близько 200 тисяч гривень. От. Крім того, ми ще там пробіглися по підприємствам, по великим зібрали кошти. Крім того, ми з власного підприємства взяли там весь прибуток за останній місяць, вклали в це. Тому що програму от, для цього підрозділу, те, що ми мали зробити, це близько мільйона гривень. От. На сьогодні ми не виконали половину, ми ще не придбали їм дві снайперські рушниці, кожна з якої вартістю 250 тисяч гривень, тому що потрібні снайперські рушниці 338-го калібру, які прицільно стріляють на 1.5 кілометра. Тому що росіяни зараз використовують такі рушниці, дешки, які стоять на озброєнні, вони не можуть конкурувати. У них прицільна дальність 600 метрів. І росіяни просто знущаються над нашими снайперами, тому ці рушниці дуже потрібні. От. От така програма, і зараз ми намагаємося її виконати. Хлопці їдуть з першою партією, а наразі у нас ще в роботі для них ще один такий самий броньований джип, ще один безпілотник і от дві снайперські рушниці. Тому велике прохання, якщо є можливість, будь ласка, допомагайте нам збирати кошти. Наша сторінка в Фейсбуці «Мегаполіграф», там є всі реквізити. Допоможіть хлопцям, бо без нас їм буде важко. Знаю, что мы вернемся. Пускай они даже себе не думают. У нас большой план.